Браття і сестри, дорогі українці, живемо в надзвичайно відповідальний час. На сході України йде війна. Наші воїни, наші доблесні воїни захищають нас від лютого агресора, який хоче поневолити нашу державу. Пам'ятаємо, браття і сестри, що ми повинні допомагати, пам'ятати про них, не забувати, не розслаблятися, тому що вони стоять за нас, за наші мирні міста, за наші села. Тож, браття і сестри, пам'ятаємо це. Вони захищають Україну, захищають кожного з нас, захищають нашу мову, нашу церкву, нашу державу. І це є речі засадничими. Без цього не буде існувати нація, не буде існувати держава. І ми завжди будемо потоптані тим чи іншим ворогом, як було це в історії нашої держави. Тож будьмо разом, будьмо єдиними. Пам'ятаємо, що треба зберігати нашу мову, нашу культуру. Це основні речі, без яких ми не сформуємося до кінця як нація. Тому будьмо разом, підтримуємо їх, бо вони віддають життя. Боляче спостерігати, як молоді хлопці, які тільки розпочали життя, гинуть, але гинуть і кладуть як герої життя за нас, за Україну, за нашу державу. Тож, браття і сестри, нехай Господь нам допоможе. Нехай ми будемо любити цих людей, які кладуть своє життя за нашу Україну. Молімось за них, творимо молитву за них, щоб Господь оберігав їх від ворожої кулі, щоб вони поверталися здоровими, щоб вони могли продовжувати жити і будувати нашу державу. Любіть Україну, любіть, любіть її во время люте, усяку тяжкою минуту за нею Господа моліть. Іван Котляревський сказав пророчі слова. Слова ці звучать наступним чином. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат.